Прямо мне в кабину. Так здорово, ты же выжил. Спасибо огромное. Блин. Лучшее, спасибо огромное. Ты знаешь, мы же тоже за свое, как говорится. То есть общий враг у нас. Но главное, чтобы вот с этим тяжелым было все хорошо. Украинский хлопчик, 18-годовый. Его БМП подбило у бою, тоді за Лозовое. И он судом застався живий, не поранений навод. Хотя его побратима двух поранило. Вот. И он просто упал побоч со мной под куст, под яким я с автоматом лежал, дорогу оховував. Вот. И он, у него навод потом слезы на вашах выступили, и он дзякував у нас, его слова были по-русски, он размовлял, и он сказал: «Белорусы, спасибо вам большое, спасибо, что вы нам помогаете». Історія моєго позивного вельми така коротка. Коли були протести у 2020 році, я почав користуватися телеграмом, і мій нік у телеграмі був «Кузь за Білорусь». І коли я трапив на війну в Україну, мені запитали, які позивні у тебе буде. Я об цьому навіть не думав. Перше, що прийшло в голову – «Кузь за Білорусь», але це було вельми шмат. Залишилось тільки «Кузь». В Україну я трапив 4 соквіка 22-го года. Тоді я з іншими заміжниками, з американцями, з хорватами, один єврей був, норвежці, грузини з нами були. Ми пересекли межу в автобусі польсько-українською і опинилися на заправці у Яворові. І ми пересаджувалися у інші автобусики, щоб трапити до місця призначення. Там, де нас повинні були навчати навикам, елементарним навикам володіння зброї, хто не ведав цього. Ось. І у цей момент мені кажуть: «Подивіться, коли ласка, до українського офіцера, у нього є до вас питання, він хоче кое-что запитати у вас». Ну, я підходжу, а він каже: «Пробачте, нічого особистого, але з сьогоднішнього дня загад білорусов не брати». І ось так я опинився з речами, без сувязі, без інтернету. Ні назад не мог трапити про блокпости, ні уперед. Дружинники на мене увагу звернули. Потім була тероборона штаб АТО. Потім визвали на мене поліцію. Потім поліція завезла мене. 6 поліцейських приїхало з автоматами. Завезли мене у СБУ. Пробили мої документи. Сказали, что со мной все добре, я чистый. Про дорогу мы перешли в военкомат у Яворове. Мене завел офицер с военкомата до своего начальника и каже: «Вот тут белорус приехал воевать». Начальник что-то писал за столом. Его твар просто стал на очах пунцовым. И он так по столу хлоп, и не глядя на мене, со злостью каже своему подначальному: «Кольки разов тобі казати, білорусов загадано не брати». І потім до мене: «Коли є досвід, то тільки у Азов, коли нема, назад у Польщу». Я кажу: досвіду нема, я хочу в білоруську роту трапити у Києві, там без досвіду беруть. Я нічого про її не веду, тільки у Азов з досвідом. Ось. Ну і так ось я опинувся у волонтерському центрі. У Києві я опинувся 8 соквіка. На наступний день, пам'ятаю, нас зібрали каля будинка, де ми розмішалися. І тоді Брест був там так само, він казав реч, промову, об'явив об створенні батальйону Каліновського. «Білоруси, готові обороняти Київ! Ми чекаємо на вас! Увесь час проводимо навчання, формуємо бойові групи на місці. Кожний займається задачами по своїх здольностях. Приєднатися до нас можна в розмобілізаційний центр у Варшаві. Живе Білорусь! Живе Брєша!» У Миколаєві ми провели 3 тижні. Працювала, виїжджала на бойові перша рота, звичайно. Я був у другій роті. Ми чекали команди, коли ж нарешті свої черги, коли ми поїдемо. Мене коли знайомі питали: «Як ти там себе відчуваєш?»
Я кажу, ну як у санаторії, тільки можуть забити, бо там були прильоти, могли бути. Ось, стрелкотні там, ну, лінія фронту була відносно далека, але прилітала. Ми навіть, пам'ятаю, серед ночі навіть прочнулися там, бронекамізельки опранули і просто на пол лягли, бо була можливість, що наш будинок просто розвалиться. Ось, і так ми чекали три тижні, ось таким ось санаторію, яким могли забити. Чекали і вельми хотіли трапити на бойові, але ніяк це не отримувалося. У один з днів нас построїли, пошихтували і об'явили, що чекається, планується операція вельми складана. Ось, операція складана, тому роблю доброхотно. Ну, у мене питання не стояло, істити, не істити. Я навіть скажу вам так, що у мене була думка тоді, нарешті. Це квартира, вже дві, мабуть, яка згоріла. Дальні снаряди. Коротше, надіюсь, тут живих людей, точніше, людей не було во время попадання. Стекла проправились від жара. Вот она такая вот война. Просто хотелось быть усюду и все бачить. В этом бою там с русского боку працавали и самолет, и вертолеты, и как минимум три танки працавало вот, по нам. Великим чудом все остались живые, ну, только были поранены. Вот, и то я скажу, что для такой операции по минимуму. Вот, после этого боевого, ну, я скажу так, что за Брестом был готов идти и доверять ему. Опошний обстрел Киева, який був, я застав мене у шпиталі, я піднявся, підійшов до вікна, і я просто офігів від пригожості, яка там була. Ну так, да, так ось дивно, звісно. Я побачив, як працює система ПВО, я ніколи раніше не бачив, тільки чую, як вона працює. Я просто бачу ночне небо київське, і вверх летять ось ці ось супроцракети. І коли б не війна, то, ну, блін, як салют, тільки не без розривів, да, в небі. Да, да. Пожар. Горить здание. Перший раз, коли я трапив на війну в Україну, я для себе прийняв рішення, що я освою дві речі. Перше – це володання зброї, автоматом Калашникова, який я дагэтуль ніколи навіть в руках не тримав. Освою некі базові навики тактики ведення бою. І друге – зрозумію, як я як мій організм себе відчуває у бою, у справжньому бою. Я це все довідався. Після я літом минулого року вертався у Вільнюс, щоб протягнути документи, які у мене кончалися. Це зайняло 2.5 місяці, і потім у вересні я знову вернувся в Україну. Я вернувся в Україну, і вже я поставив мету собі іншою. Мета моя була трапити у ПТРК, противотанковий ракетний комплекс. Було кілька причин. Одна з них – це те, що під Лисичанськом 26 червня Брест і хлопці загинули у бою з танковою колоною, яка проривалася, щоб очепити Лисичанськ. Працюємо у Бахмуті і під Бахмутом. Ось, це основний накірунок. Усходній фронт. На Усходній фронт, фронті зараз працює. Ось. І, як правило, це саме такі напружені напрямки фронту. Ну, бо ми не утримуємо позиції. Ми не просто йдемо окопи там, іде там активна фаза там, боєсутикнення, не йде. Ми, звичайно, працюємо там, де потребується виконати неяку задачу, потримати огнем, знищити ворога, подавити його. Ось, у таких місцях ми працюємо. Ставаємося в небі 9 секунд. І визволення України – це тільки половина шляху до нашої мети. Тому нам треба і тут задачі виконати, вигнати русських відсюль. І нам треба заховати себе, своє життя при цьому, щоб потім зайти і визволити з Білорусі. Не розбить, не спинить, не стримать.
Я думаю, що ті люди, які ведали мене у Білорусі і які побачать мене зараз, сьогодні, ось, вони будуть вельми здивлені, як я змінився. Коли я їхав на війну в Україну, у мене найвеликий страх був, у мене дадуться автомат Калашникова, я вступлю у бой у Києві, там буду обороняти Київ, у мене кончиться рожок, магазин з патронами, і я не веду, як його перезарадити. У мене тільки одне ожидання було, щоб мені показали, як це робиться. Що б я сказав собі самому год назад? Я би собі сказав так, ось повжартливо скажу, бо інших у мене пожеланий немає для себе, що не хвалюйся, тебе научать, як міняти магазин у автомата Калашникова. На війні у мене ніколи не було свого талісману, ось. Але завжди со мною, скільки я ось пам'ятаю, там, з першого бойового, ось такий ось стізорик, вельми корисний, вельми практичний, ложка, лыжка, вілка, коли треба, вельми мене виручає. І перший успомін про це, я не пам'ятаю, хто, откуда мені він достався вже, але перший успомін, що коли ось ми з парамедиком йшли від мінометчиків у село Лозовое, чекалися там штурм, страти чекалися і треба була допомога. По дорозі коли мене випала на ґрунтову дорогу, у пил дороги, після розриву випало, ну, нечто упало. Я подумав, що це мій стізорик упав. Я гляжу, і він у кармані, ну, нема, ну, там нема нічого. І тільки потім я вже зрозумів, що це просто аскепки на ізльоті, аскепки адмін на ізльоті просто падали побач з нами. Русські у тим боку, прикладно у 2-2.5 кілометрах від нас. Будемо робити російським окупантам кузь за Білорусь. Живе Білорусь!